Сьогодні у Покровську стартував дводенний тренінг-семінар «Зроби свою громаду кращою». Основна мета заходу – об'єднати активних та небайдужих городян, які б ініціювали, а потім і допомагали втілити у життя проекти, що зроблять місто більш привабливим та процвітаючим. Участь у заході взяли близько 500 мешканців Покровська, Роденського та селища Шевченко, а також фахівці із Дніпра та Одеси, які поділилися своїми надбаннями у сфері взаємодії влади з громадськими організаціями та ОСББ. Покровський міський голова розповів про проекти, які впроваджуються у місті завдяки співпраці міськради з ініціативними групами городян. Ви будете збиратися у себе на собранні і будете проговорювати ті самі острі і насущні питання, які потрібно виконати в этом году. То есть это будет где-то порядка на каждый округ около 1 миллиона гривень. Також в ході семінару торкнулись теми медичного страхування, змін в законодавстві, що стосуються незахищених верств населення, та отримання субсидій. Поговорили про те, як громада може впливати на рішення міської влади.